Влітку за ініціативою українця, який проживає в Німеччині, Вільяма Дубаса, було ініційовано відпочинок в Німеччині діток, батьків, які загинули в АТО. Ці дітки 2 тижні провели в Німеччині, і наша спілка «Hearts for Ukraine» залучилась до цієї акції і, ну, приймала участь в організації відпочинку цих дітей, організовували екскурсії і, ну, всіляко допомагали. Тому і зараз перед різдвяними святами члени нашої спілки ініціювали збір подарунків для цих діток. Ці дітки з цілої України, і фактично от 2-3 дні тому ми ці всі подарунки доставили з Німеччини в Україну, і зараз будемо їх розсилати по адресатам. Всі посилочки підписані, всі адресовані. Там підписано і кому, і від кого. Переважно намагались люди туди покласти якісь солодощі, можливо, якісь іграшки. Для дітей, в яких батьки загинули в АТО, будь-який прояв уваги – це вже якась підтримка, якась допомога. І це є, я рахую, гіперважливо для тих дітей. І як для будь-якої дитини отримати подаруночок, а може інколи неочікуваний перед святами, це завжди приємно.